Таке цікаве питання. Яка ваша думка про розрішення на другий шлюб? Чи можна в другому шлюбі народжувати дітей? Що значить, чи можна народжувати? Можна народжувати. Знаєте, можна увійти до хати, коли тобі постукало. Можна зайти? Можна. А народжувати дітей... Це репродуктивний самий механізм людини. Якщо вона може народжувати, вона народжує. І це не важливо, чи це в шлюбі, чи поза шлюбом. Що значить, можна народжувати? Народжувати людина не від шлюбу народжує дітей, а від відносин між чоловіком і жінкою. Друге питання, в якому стані ви цих дітей народжуєте? В законний спосіб, не в законний. Як та дитина, для чого церква це каже, щоб ви були вінчені? Щоб дитя, яке ви народите, відчувало себе, що воно законне, а не байструк. І для цього існує державний шлюб, для цього існує церковний шлюб, щоб вас захистити, бо ви себе почували впевненими. Нащо вам цих сумнівів? Що значить, чи можна в другому шлюбі народжувати? Якщо ви законно повінчені, ви можете народжувати і повинні народжувати. І радіти тому. Людина сама собі робить проблеми, розумієте, і потім розказує, що церква щось там їм забороняє. Я маю простий приклад. Наша парафіянка. Ну, вона така парафіянка, вона приходила тільки, коли їй щось треба. Гроші позичити, продуктів дати, та й все. Жила з чоловіком, троє дітей. І я кажу, доню, узаконь відносини. Вона навіть державно була не розписана. І вона, ні, сміється, та-та-та. І знаєте, чому вона не хотіла того? Бо тому, що вона отримувала допомогу на дітей, як мати-одиночка. І не хотіла узаконити відносини. Потім почалися оці всякі ці, як то кажуть, життєві трудності. Чоловік їй сказав, папа, який він є чоловік? Так собі, кавалер. І все, і вона лишилася з трьома дітьми. Приходить, плаче, не має що дітям дати їсти. Чоловік де? А він мене лишив. І все, і нічого нема, розумієш? Бо вона хотіла, мать-одиночка, отримувати допомогу. А якби вона була б законила свої відносини, так як я їй казав не раз, зробила порядок із своїми тими документами на той будинок, було б менше проблем. Все, що там, навіть ці держава, що там голови завертають, то зробіть, ці документи зробіть, там то голови завертають. Зробіть то, бо це для вас, щоб вас захистити. Так що шлюби, всякі ці вінчення і це все для вас, аби вам, ви себе відчували в законі. От і все.